Поробив хороші пенсії, вона поклала в банк. Потім в банка були проблеми і гроші не віддавали. Вона, забравши гроші, з жадності їх поклала знову в банк, щоб отримати процент. Ці гроші, які вона збирала все життя, пропали. В мене немає ніякої довіри до банків. Я це кажу відверто. Чому так? Це питання не до мене, це питання до керівництва Нацбанку. І це... Скільки грошей в день вам вистачає? Скільки, наприклад, сьогодні взяли? Скільки взяв? Давайте я вам покажу. Я чесно не пам'ятаю, бо я сьогодні... Ну от, в мене є 5 гривень з собою, 150 і 40. Тобто в мене 195 гривень з собою. Вам вистачає це? В мене ще було 200, але я це на свічки потратив, коли в соборі був вранці, я пам'ятаю окремо. Ви взагалі... Ну, ні, ну за вже... день там, я достатньо скромна людина. Взагалі, які були ваших заробітків? Ви працювали в бізнесі чи тільки в депутатах? Я можу комусь одному відповісти. Офіційно я працював тільки помічником депутата. Бо були бізнеси, до яких допомагав, але я там не числюся ніде в засновника. Були, є гроші, які там, в мене була хата спадщина в селі Новоукраїнка, я її продав, який же це рік, мабуть, 2013. Да, 2013 рік, навесні продав хату, за 50 тисяч доларів, якщо я правильно пам'ятаю. Хороша хата в селі Новоукраїнка, це мого прадіда Федора Олексійовича Карпюка. Пане Андрію, також ось ви, ну, по факту у вас величезна кількість колекцій, там, да, і вино, і там зброя, але орендуєте невеличку таку квартиру, 39 квадратів. Куди все це взагалі у вас вміщується? Значить, дивіться, в тій квартирі я вже не живу, я в іншій квартирі маю право користування. Але вона буде в декларації. Я вказав би, ну, по закону я й мушу вказати за наступний рік, тому що я переїхав туди цього року. Але і туди не влізає весь цей мотлох, який я дуже люблю. Тобто він щось в Рівному, щось у моїх друзів, яким довіряю на зберігання, щось в гаражі. Взагалі я страшний плюшки, я нічого не викидаю. Взагалі, яке ваше основне джерело ваших прибутків? Це зарплата? Чи зараз витрачаю, зараз витрачаю більшою мірою те, що колись заробляю. Ні, я питаю, як ви заробляєте? А як заробляю? Зарплата депутатська, як же ще заробити? Ну, я взагалі маю за останні роки. Я з 15 років працюю. Останні 2 роки, от єдине, що заробляю, це Рада. За ту зарплату навіть до першого підвищення, коли казали, що неможливо вижити, це неправда. Можна прожити, і за менші гроші люди живуть. Я багато їжджу по райцентрах, по селах, знаю, як люди живуть. Але нормально працювати депутатом ти не зможеш. Тій бабушці дай 200 гривень на такі таблетки, тій 500 на такі. Вони дивляться такими очами і кажуть, яка в них пенсія, що ти їх не віддати не можеш. Олег Ляшко, ну, виступав двічі, але так і не пояснив походження своїх там мільйона доларів, півмільйона. Або ви не проінформовані? Питали взагалі, звідки в нього ці кошти? Ну, зрозуміло, що він там голова політичної партії, все, але ні, дивіться, все одно доволі великі гроші. Або, вибачте, ви маніпулюєте поняття, ми просто не проінформовані. У нього на сторінці Facebook викладені його доходи за останні 10 років з поясненням, все, по скільки це було доларах по курсу. Він за останні 10 років тільки зарплати та інших виплат отримав на понад мільйон доларів. Це без продажу майна. Я просто цікавлюся. Та Ляшко ваші... церковна миша в порівнянні з дуже багатьма людьми. Тобто подивіться. Не виникає питань до нього, до його приводу. Не виникає. Я знаю, скільки він своїх витрачає на допомогу іншим людям. І це ще не все. Тобто, ні. Да? Тобто це ні, це те, що осталось. Було б набагато більше, якби він менше людям допомагав, але він дуже добросердечний. Тоді можна, напевно, порадити нашим громадянам ставати депутатами, якщо так це такий справді прибуткова така робота. В смислі прибутку. Зараз хорошу зарплату хочуть зробити депутатську, але я голосую проти. Депутата має бути висока зарплата, після того, як буде висока зарплата в лікаря, вчителя, шахтаря. На фоні ось оприлюднення цих всіх декларацій і зараз активно хочуть підвищити, так, ідуть розмови щодо підвищення 3200 прожиткового мінімуму. Мільярди, мільйони у народних депутатів, високопосадовців на руках, а 3200 одного українця. Це не смішно взагалі? Це не смішно, це страшно. А я вам скажу, є люди, для яких і 3200 страшно. І, зокрема, хотілося б теж почути, загалом вже порахували 7 мільярдів гривень загалом у народних депутатів на руках. Можна зібрати Верховну Раду, дати кредит МВФ, там хтось жартує. Так, ну, тобто, як ви оцінюєте ось те, що такі величезні гроші у людей на руках? Ну, це прірва, яку треба чимось заповняти. Інакше це буде соціальний вибух. Я думаю, просто я б радив би колегам, якщо вони не хочуть, щоб їм, як Марії Антуанетті, месьє де Парі Анрі Сансон відрубав голову, щоб більше допомагали людям.
Особливо з лікуванням. Це найболючіше, що є люди. Да, да. І до подій на Донбасі. 36 разів.